вилетів на зустрічну та забрав із собою життя майже трьох десятків людей. Поблизу Рівного на трасі Київ-Чоп сталася жахлива автотроща за участю буса, пасажирського автобуса та вантажівки із цистерною, наповненою дизелем. За попередньою інформацією правоохоронців, винуватець аварії – водій Mercedes-Benz Vito. Чоловік намагався піти на обгін та, не впоравшись із керуванням, зустрівся лоб в лоб із бензовозом. А далі усе посипалось, як у доміно. Після вказаного зіткнення вантажний автомобіль Mercedes-Benz перевернувся на бік та інерційно виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автобусом «Сетра» з сполученням Харків-Згожелець, унаслідок чого відбулося загоряння всіх вищевказаних транспортних засобів. Люди опинились у вогняній пасті заблокованих автомобілів. Спочатку було відомо про 16 загиблих, але пізніше їхня кількість зросла до 26. Серед них водій буса та рейсового автобуса. Ще 12 людей отримали поранення. На момент ДТП у салоні пасажирського транспорту, який прямував до Польщі, перебувало 34 пасажири. Особи трьох загиблих досі не встановили. З питань стану здоров'я постраждалих звертайтесь, будь ласка, до гарячої лінії Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Телефон 067-494-51-25. З всіма постраждалими наразі працюють представники міграційної служби та ЦНАПу. Точки посадки пасажирів, ймовірні. Київ, здійснено посадку 23 пасажирів. Житомир, посадка 5 пасажирів. Новоград-Волинський – 2 пасажири, станція Рівне – 5 пасажирів. Наразі поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Рух трасою «Київ-Чоп» відновили. За даним фактом зареєстровано кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. В ході розслідування призначено групу прокурорів та визначено склад слідчо-оперативної групи. Ірина Тарадай, новини, 33 канал.